Валерій Ігорович, Стасенка привезли в операційну, готують до операції. Добре, Люд, вже йду. Ще стільки свіжі показники по крові гляну. Угу. Досвідчений хірург Валерій Горовченко перед черговою операцією побачив, як на його руках проступила кров. Це видіння дуже налякало лікаря. Відчувши загрозу своїй кар'єрі, Валерій згадав, як хтось із пацієнтів розповідав йому про сліпу ясновидицю. Тож чоловік вирішив звернутися до бабусі по допомогу. Хто у нас тут Я доктор, хірург. І у всі ці містичні штуки, вибачте, не дуже вірю. Але останнім часом зі мною щось дивне відбувається. Важко тобі без матері. Місяць як пішла. А, без матері. Так, важко. Але справа у іншому. Ви розумієте, я крові почав боятися. Розкажи. Та дурня якась. Стільки років оперую, а тут тільки побачу кров, дуже нудить. А головне, руки почали тремтіти. Наче не мої, зовсім не слухаються. А я людей оперую. Один невірний рух і смерть. Дай мені свої руки. Потримай. Щось дивне бачив на днях? Так, кажу ж. На чистих руках кров проступила. Порча на тобі. І дуже сильна. І хоч бачу, лікар ти від Бога. Але якщо не зняти, кров на твоїй совісті буде. Рятувати тебе треба. Треба. Я ж провідний хірург. Є такі операції, за які окрім мене ніхто не візьметься. Благаю, допоможіть. Катю, прибери це. Бачу материнське прокляття. Дуже сильне. Та ні. Ні, цього не може бути. Мати мене дуже любила. Я і не таке на своєму віку бачила. Зло йде від речі, яка перейшла до тебе від покійної матері. Але я з її квартири нічого не брав. Знайди і принеси її річ мені. Тоді допоможу. Така, що це за річ? Не бачу. Але це щось, чим твоя мати постійно користувалася. Щось маленьке і кругле. Після візиту до бабусі минуло 2 дні. Чергова штатна операція Валерія ледве не закінчилася трагедією. Хірургу раптом стало погано від одного вигляду крові. Але, на щастя, на допомогу вчасно прийшла його асистентка Людмила. Валерій Ігорович, що відбувається? Бачила, як у тебе тремтіли руки, коли зашивав. Ти часом не захворів? Ні, все ок, Люда. Точно? Мені здалося, ще секунди, ти втратиш свідомість прямо в операційній. Точно. Просто сьогодні я дуже втомився. Так, лікарю. Він завадить трохи розслабитися. Ти дуже напружений. Ти хороша дівчина. Вірний помічник. І взагалі ти мій найкращий друг. І я дуже вдячний тобі за допомогу, чесно. Але ти ж знаєш, я дуже люблю Таню. Знаю я, що ти у нас вірний чоловік і все таке. Так, просто запропонувала. Секс – нічого особистого. Ми ж сучасні люди. А втім, як знаєш, Горовченка? Ти невиправна, Грушевська. Бувай, а я додому. –
Занепокоєний Валерій повернувся додому. Йому з голови не йшли слова бабусі, що кров буде на його руках. У чоловіка й справді тремтіли руки лише від згадки про операцію. Але Валерій не хотів хвилювати дружину і доньку, тож удавав, ніби у нього все добре. Татко пішов. О, донечко, люба моя. Валер, ти вдома? Я не почула, як ти повернувся. Так. Татко вже вдома, і він дуже зголоднів. Вечеря майже готова. Як твої справи на роботі? Татко, допоможи. Ой, так. А що цього разу у Аліси? Що з нею, вушка болить? Ні, ручка. Ручка болить у неї. Люба, тато сьогодні дуже втомився. Тому ти поки біжи до себе, пограйся. А я трохи відпочину та допоможу тобі лікувати ляльчину ручку. Добре, а що будемо робити? Тут потрібна операція. Треба затискач, ножиці і скальпель. Валерій знову і знову згадував слова бабусі про заговорену річ. Він ніяк не міг повірити, що рідна мати могла бажати йому зла, адже вона дуже любила Валерія і пишалася ним. Чоловік вирішив, що треба поїхати до її квартири і спробувати знайти річ, яка призвела до таких наслідків. Роздуми чоловіка перервали крики дружини і доньки. О, божечки, Ліза! Що трапилось? Нічого страшного, але наступного разу не потрібно казати доньці про ножиці і операцію в одному реченні. Тримай міцно, доню. Зараз знайдемо перекис і все виправимо. Давай. Донечко. Все добре. Все добре. Нічого страшного. Ось і все. Валерій швидко і професійно обробив рану Лізи. Оп. Вперше за останній час він не відчув нудоти при вигляді крові. До весілля доводиться. Чоловік не міг повірити, що всі його побоювання в минулому. Валерій вирішив, що його стан був викликаний скоріше перевтомою, аніж порчою. Того вечора чоловік із задоволенням повечеряв з родиною і спокійно заснув. Проте вже наступного дня в операційній все повторилося. Руки Валерія тремтіли, а вигляд крові викликав нудоту. І хоча асистентка Людмила знову прийшла йому на допомогу, однак Валерій не зміг більше працювати. Відмінивши решту операцій, він вирішив негайно поїхати до квартири матері. Проте в нього настільки тряслися руки, що він не зміг навіть вставити ключа у замок запалювання. Валерій зрозумів, що в такому стані він не може сісти за кермо. Тому викликав таксі, аби нарешті дістатися до материної квартири і відшукати заговорену річ, про яку казала бабуся. Алло, таксі? Чоловік уважно оглядав шафи та полиці в пошуках потрібної речі і раптом наштовхнувся на ручний годинник, який так любила його мати. Вона носила цю річ до останнього дня. Узявши годинник матері з собою, Валерій повернувся додому. Таню. Таню, ти спиш? Я так скучила, Люба. Знов позапланова операція. Так, щось таке. Валерію здалося, що все в його житті налагоджується. Поруч були кохана дружина і донька, кругло заговорену річ, що належала його матері, він знайшов. Чоловік сподівався, що бабуся допоможе йому позбутися прокляття, і на роботі все стане, як раніше. Може це? Мати його постійно носила, а воно маленьке та кругле. Красивий годинник. Його дружина матері подарувала.
Так, Тетяна. Бачиш, що мати не дуже невістку любила, бо не хотіла сина ділити ні з ким. Спочатку так. Мати дуже присікувалася до Тетяни. Але Тетяна терпіла і згодом мати це оцінила. Останні роки в них були дуже гарні стосунки. Кажу ж, не цю річ ти приніс мені. Шукай ще. Ясно. Пошукаю. Щось знову було дивне на днях. Так, позавчора. Донька порізала палець. Я усе спокійно обробив. Думав, все, скінчилися мої муки. Та де там? Щойно зайшов до операційної. Все повторилося. Ось що я тобі скажу. Ця річ десь у твоїй лікарні, десь біля тебе. Коли ти до неї наближаєшся, прокляття вступає в силу. Угу. Шукай скоріше. Від бабусі Валерій одразу поїхав до лікарні. Чоловік хотів якомога скоріше знайти річ, яка викликала у нього страх крові. О, Валерій Ігорович, а що це ти тут робиш? У тебе ж наче відгул сьогодні. Є деякі справи. Добре. У твого пацієнта перетятка відкрилася кровотеча, тож швидше перевдягайся. А хто сьогодні чергує? Сезоненко. Так якщо вже ти є? Ні. Пусть оперує Сезоненко. Він перспективний хірург, хоча й молодий. Він впорається. Ти впевнений? Так. Сама сказала, у мене відгул. Усе. Якщо що, допоможеш йому. Дарма я тебе вчив, чи що? Ну, як скажеш, Валерій Ігорович. Валерій перерив все у своєму столі, але нічого підозрілого так і не знайшов. Наступного дня він прийшов на роботу, де на нього вже очікувала Людмила. Привіт. Привіт. Ну що, як? Вчора пройшло? Все окей. Ти був правий. Сезоненко впорався. Ну, не без моєї допомоги, але він молодець. Сьогодні субота. Між іншим, можна трошки розслабитися. А що, Кудряшову на п'ятницю назначено трепанацію? Так, оперуєш ти? Ні, я не можу. Ні. Лікарю Горовченко, не треба себе накручувати. Ти найталановитіший хірург з усіх, кого я знаю. Припини, Валер. Тобі потрібно трошки розслабитися. Я буду поруч. Все вийде. Ні. Я більше на роботі не п'ю. Валерій досі не міг собі пробачити того, що сталося з ним на вечірці. І ще раз. З ним дорожня. Так, сьогодні усі таси за тебе. Дозвольте запросити вас на танець. Кого? Мене? Грушевська. Я не вмію. А я вас навчу, лікарю. Вартер, ви мене в операційні, а я вас на танцполі. Друзі, не хочу вас розчарувати, але у нас скінчилось горюче. Так. Спокуха, ви мене погано знаєте. Святік, ну ти у нас і находчива. Оце діло. Горовченко, це була незабутня ніч. Ми що, переспали? З ким не буває? Ні, я одружений. Не переживай. Ми твоїй дружині не скажемо. Ні. Я навіть нічого не пам'ятаю. Навіщо я тебе послухав? Я ж ніколи не п'ю на роботі. Та не напружуйтесь так, лікарю. Все нормально. Ти на мене не ображаєшся? Док, це був звичайний секс на корпорації. Нічого особистого. Забий, Горовченко. Добре. Тоді я побіг. Угу. Що ж я вдома стою? Справа твоя, Валерій Ігорович. Несподівано в столі Валерій помітив одну річ, яка його дуже зацікавила. Я на обхід. Приєднуйся.
Щойно Людмила пішла, чоловік вирішив перевірити, чи він не помилився. Валерій не повірив своїм очам, однак це була пудрениця з дзеркалом його матері. Чоловіка вразив дивний знак, написаний на дзеркалі кров'ю. Невже мати дійсно прокляла власного сина? Але за що? І як це дзеркало потрапило до ординаторської? Валерій не розумів, що відбувається, але мав твердий намір в усьому розібратися. Наступного дня Валерій домовився у лікарні про заміну і поїхав до бабусі. Він дуже боявся, що складна операція, призначена на п'ятницю, закінчиться трагедією, і хотів якомога скоріше позбутися прокляття, яке несла у собі заговорена річ. Ви побачите. Валерій, здрастуйте. Заходьте, будь ласка. Але ж зараз не моя черга. Бабуся сказала вас покликати. Вона вже на вас чекає. Дякую. Вибачте. Доброго дня. Доброго. Ось. Дивіться. Може, це воно? Так. Це саме та річ, від якої все зло. Але як? Як мати могла? За що? Мати твоя тут стоїть. Каже, це не вона. Не мати тебе прокляла. Але на цьому дзеркалі прокляття написано її кров'ю. То мав доступ до крові твоєї матері. За кілька тижнів до смерті я поклав мати до себе у лікарню. Вона була вже дуже погана, і я хотів полегшити її страждання в останні дні. Валерій Ігорович, вас терміново викликають. Що там? У Петренка з четвертої внутрішня кровотеча. Швидше, будь ласка. Я скоро повернусь, мама. А ми поки візьмемо кров на аналіз. Ну ось. Все і прояснилось. Ні, цього не може бути. Ми з Людою в гарних стосунках. Вона мені так допомагає. Вороги вміють добре маскуватися. Ні, ні, ні. Люда мій найкращий друг. Навіщо їй це? А от сам в неї і запитай. А якщо не зізнається, дзеркало це до її обличчя піднеси. Так ось же, ось те дзеркало. Просто зніміть порчу, та й все. Все, що я могла, я зробила. Але на ньому прокляття на материнській крові. Кривдник має зізнатися тобі в обличчя. А потім? Що мені з ним робити? Віднесеш дзеркало на могилу матері, там його зариєш, промовиш слова. Кров до крові вертається, а я вільним лишаюся. Скажеш тричі. Тоді все і скінчиться. Валерій одразу ж поїхав до лікарні. Він хотів якомога швидше дізнатися правду від своєї асистентки. Валерій Ігорович, привіт. Не треба. Я все скажу. Звісно, скажеш. Як ти могла? За що? Ти ще питаєш? Я кохаю тебе, а ти мною скористався. Скористався? Це була прикра помилка. Ми про все домовилися. Прикра помилка. Вона коштувала мені можливості мати дітей. Не понімаю. Так буває, прикинь? Одноразовий секс закінчується вагітністю. Я тебе любила, Горовченко. І сподівалася, що ти це відчуєш. Що кинеш дружину, а не то після того, як дізнаєшся про дитину. Я хотіла з тобою поговорити. І в усьому зізнатися. Але твоя мати. Мати? До чого тут моя мати? Вона наче відчула це. І
таких мені слів наговорила. Так мене обізвала. Я відчувала себе хвойдою. Чому ти мені нічого не розповіла? Твоя мати сказала, що ти ніколи не кинеш сім'ю. Щоб я й думати про тебе забула. Не для таких, як я, ти на світ народився. Я тоді зробила аборт. І ось іронія долі. Більше ніколи не зможу мати дітей, Горовченко. А коли твоя мати помирала, почала благословляти тебе і дружину твою. І така мене образа взяла. Люд. Асистенткою бути добре в операційній. В житті асистенткою бути боляче. Жодна анестезія не допомагає. І ти вирішила мене проклясти на крові. Так. Я дізналася, що прокляття на материнській крові найсильніше. Ти зламав моє життя, наче стосунки. Все. Немає більш ніяких стосунків. Ні особистих, ні робочих. Це кінець, Грушевська. Все. Валерій Горовченко відвіз прокляте дзеркало на могилу матері, як наказала бабуся. Відтоді страх крові у нього зник. Людмила звільнилася з лікарні, але Валерій успішно провів складну операцію і без допомоги колишньої асистентки. Життя Валерія повернулося у звичайне русло. Він, як і раніше, залишається провідним хірургом та користується повагою колег. Однак в глибині душі чоловік все ж таки відчуває провину перед Людмилою. З цієї ситуації Валерій виніс непростий урок і тепер ще більше цінує свою родину. Бабуся ж попереджає, прокляття на материнській крові – одне з найсильніших. Якщо до вас потрапила річ, на яку наведено таке прокляття, треба провести обряд очищення, заривши в землю і сказавши тричі: «Кров до крові вертається, а я вільним лишаюся».